Росія намагається просувати корейський сценарій для України. Таким чином країна-агресорка хоче заморозити війну та поділити нашу державу на частини. Про це повідомив секретар РНБО Олексій Данілов під час телемарафону. За його словами, росіяни зараз будуть вигадувати все, що завгодно. Корейський варіант – це дуже все зрозуміло. Це Північна Корея, Південна Корея, розділені країни на дві частини. В одній частині там розвинена економіка, в іншій частині це такий собі тоталітарна диктатура. На мій погляд, їм дипломатично це воно близьке. Фактично, я б навіть сказав так, за їх світоглядом, їм близьке ось це тоталітарне утримання якоїсь території, насаждання там тоталітарного режиму, диктатури. І саме та територія, яку зараз вони розглядають саме для ось такого аналогу, це те, що вони тимчасово контролюють поки що. Окрім цього, у єдиному телемарафоні секретар РНБО Олексій Данілов зазначив, що самі ж корейці не в захваті від долі своєї країни. До слова, поділ Кореї на КНДР і Південну Корею відбувся у 1945-му, після поразки Японії, яка до цього правила Корею у Другій світовій війні. США та СРСР підписали угоду про спільне управління країною. Лінія розподілу зон впливу двох держав пройшла по 38-й паралелі. Після Корейської війни дві країни поділили демілітаризованою зоною.